Протягом останнього місяця у керівному апараті Білгород-Дністровського відбулося чимало змін. Нова місцева влада, оновлений депутатський корпус. Не проводивши наради 4 місяці, громадськість нарешті зібралася, аби поспілкуватись з представниками влади. На початку засідання перед присутніми виступила Алла Гінак. Мер донесла до відома громади власні думки щодо керівників комунальних служб та підприємств. Ще можу показати свою роботу в течение краткого періоду времени. Конкретно планову роботу, що буде зроблено в кратчайший срок, там 2-3 місяці, не більше, тобто не буде там якоїсь длительної відстрочки. І якщо він не справиться, як і його, зі своїми обов'язаннями, ми вже будемо тоді рішати вопрос о тому, щоб підібрати наступну кандидатуру. Міський голова зазначила, що головна робота керівника будь-якого підприємства – це праця на користь городян. А тому кандидати повинні у першу чергу і представити свою програму та плани. Алла Гінак підкреслила, що рішення про призначення на посаду буде приймати самостійно, бо має на це повне право і надалі буде нести за ці рішення відповідальність. Він має працювати на прибуль. Комунальне підприємство у нас, як ми знаємо, либо убиточне, либо держиться на плаву. За 3 місяці він має програму свою, має показати, либо які результати вже за 3 місяці, чого він добився і що він планує далі. Не оминула громадськість увагою і роботу комунальних підприємств «Автотрансервіс» та «ЖЕО», а вірніше – ефективність праці двірників. Раніше було 150 чоловік в Горніково, і у нас город був чистий. Сьогодні? Зараз по городу пройдуть, тим більше зараз осінній період, місця падають. Вон я сьогодні йшов по Маяковського, там взагалі, мабуть, неділю не вибирали, горе був. Зато приїхали. Да, сначала нужно разобраться, сколько человек в штате, чем они вообще занимаются, какой у них график, какой у них рабочий день, вот и то. Есть там сборники, у нас достаточно сборников, чтобы вы понимали. У нас есть сборники, и в Благоустрии, и в ЖЭУ есть сборники, но мы работы не ведем. Но тут, наверное, больше, наверное, зависит не от сборников, а от руководителя. Однак громадськість більше цікавило питання роботи житлово-комунального господарства, яке, як вони зазначили, нині у занедбаному стані. Проте Микола Зініч відзвітував лише про хід виконання програми будівництва контейнерних майданчиків для збору сміття. Згідно цієї програми, по 400 тисяч кожен рік бюджет повинен виділяти, планувалося. А скоро виділяти? Зараз я закінчу. Значить, у 2013 році 400 тисяч було заложено, але не профінансовано. У 2014 году було заложено 200 тисяч, но не профінансовано, в 2015 році взагалі не заложено. Таке пояснення викликало у членів громадської ради обурення. Адже навіщо створювати такі програми, якщо на них не вистачає коштів з міського бюджету? У свою чергу Юрій Бобков побажав, аби місто нарешті привели до порядку. Але це можливо зробити лише за налагодженої та спільної роботи. Зараз ви будете вивчати всі, очевидно, обіцяння і депутату, і меру, ну не тільки, хто, извините, претендував на меру, не тільки ваші, мабуть, потрібно учитувати тих, хто намагався з вами конкурувати на цьому питанні, це буде правильно. І щоб в цьому плані знайшлось місце на роботу для нас. Тобто, щоб у нас була одна єдина команда. Чи врахує місцева влада усі побажання громадськості та як виконає свої обіцянки, покаже час. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бесарабія ТВ.